Шкарпетки для перемоги. На Рівненщині стартувала благодійна акція. Другий рік поспіль обласний центр національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства організовує збір шкарпеток для військовослужбовців. Тільки почалися перші холоди, був запит на шкарпетки. Пізніше був запит на прості шкарпетки, на в'язані шкарпетки, на засоби гігієни. Ми вирішили зупинитися на шкарпетках, на чомусь одному, і вирішили залучити до цього, щоб зібрати більшу кількість, вирішили залучити до цього якраз заклади освіти, залучити батьків наших учнів, залучити бабусь. Минулого року на меті було зібрати 1000 пар шкарпеток, натомість люди передали понад 10 тисяч. До акції залучали заклади освіти з усієї області. Цьогоріч вирішили провести марафон більш масштабно. Для шкіл, які зберуть рекордну кількість шкарпеток, підготували подарунки. Ми вирішили робити, в першу чергу, робити поза закладах освіти збір якраз куплених шкарпеток, і ми їх будемо міняти для дітей на брендовану ручку. І разом з тим зробити це в форматі конкурсу, де найкращі заклади освіти, які зберуть найбільшу кількість шкарпеток, отримують в подарунок принтери. Цього разу залучатимуть до акції і геріатричні заклади Рівненщини. До нас зі США зараз їде партія ниток, які там хтось пожертвував, велика, але дуже якісних, там хороших шерстяних. І якраз геріатричні пансіонати теж в форматі певного такого конкурсу будуть, люди, які там проживають, будуть в'язати ці шкарпетки. Збір шкарпеток на Рівненщині стартував у понеділок 9 жовтня і триватиме до 6 грудня. Волонтери також готові приймати продукти харчування, термобілизну, консервацію. Ми ставимо акцент цього року саме на звичайні шкарпетки. Так як показала практика, вони є більш в ширшому застосуванні корисні, ніж звичайні в'язані, але звичайні в'язані – це щось таке ближче, тепліше, щось, що тебе гріє не тільки в фізіологічному сенсі. Величезний запит був минулого року від передової саме на термошкарпетки, але ось тут є величезна різниця в ціні між звичайними і термо. Так що, якщо є можливість, ми б просили все-таки робити акцент на них. Але звичайні теплі шкарпетки, не теплі шкарпетки, в'язані, потрібно абсолютно все. Збір шкарпеток у Рівному проводиться за адресою Чорновола, 74, на другому поверсі. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.